Тернопіль може пишатися. Очільник нашого міста Сергій Надал зайняв першу сходинку в рейтингу народного контролю «Слово і діло» за кількістю виконаних обіцянок. Тернополяни та гості міста позитивні зміни в благоустрої також помітили. Міняється, ну, в кращу, звичайно. Хочеться, по крайній мірі, хочеться вірити, що в кращу. Змінилося, ну, видно зразу в кращу сторону. Він стає краще і в природному такому стані, і я рахую, що навіть в економічному. Тим, що він зелений, і тим, що тут завжди, навіть на тих вулицях, де мало дерев, як навали, виселяють різні, як невеличкі, ці, як вазочки з ялиночками, там, з квіточками. І це позитивно, і те, що вони кожного року вивішують вздовж доріг головних, на верхівках стобів, вони завжди вивішують якісь квіточки теж. І дуже гарно, мені це подобається, що місто саме зелене. Я би сказав, що трошки краще. Питання якраз благоустрою. То, що дійсно міська влада зараз розпочала цього займатися вулицями трошки, тротуарами, дворами, це позитивний момент. Надіємося, що воно, так сказати, буде в наростаючому якраз плані йти. Вулиці краще стали, парки. Та почали ремонтувати дороги. Так, дороги почали ремонтувати. Гарніше стало в Тернополі, більше дерев, квітів, гарніше. Почали чистити в парку, поставили нові лампи. Катер працює маленький, який потонув був. Стало світліше. Якийсь прогрес є, краще. Аби не було таке, як в Донбасі. Ліпше. Мені більше подобається, як тепер, чим як я ще вчилась, бо я теж вчилася в Тернополі. Дехто з мешканців має конкретні побажання, про що варто подбати в Тернополі. Саме головне, щоб були нормальні дороги, бруківки і більше розважальних комплексів для дітей.